пішла муки брати, та й почала в дуду грати. Ой ти ж туда, дуда, да, молоде сюда, туда, на присяки та в долоні, пішла мука по коморі. Ми раді вас вітати на території Білоруського державного музею народної архітектури і побуту. І сьогодні у нас проходить перший у Республіки Білорусь республіканський фестиваль «Дуда Бай». Вокально-інструментальний ансамбль «Вязковий гурт».